Органічні продукти можна знайти на полицях майже кожного українського супермаркета. Проте для пересічної української родини органіка не є звичним продуктом. Споживання на одну людину в Україні становить менше 1 євро. У ЄС цей показник близько 40 євро на людину, а у США – 117 євро. Тож, які перспективи органічного виробництва в Україні? Органічна продукція – це продукція, яка вирощується на органічній землі. Земля називається органічною за умови, що в неї не вносять мінеральні та хімічні добрива, стимулятори росту та пестициди. Як земля може стати органічною? Пройти сертифікацію. Сертифікація триває від 1 до 3 років, залежно від того, що сертифікує виробник – продукти рослинництва, тваринництва чи перероблену продукцію. Найбільший орган сертифікації, що діє в Україні – це Organic Standard, а найбільше виробників органічної продукції сертифіковано у Києві, Київській, Одеській та Херсонській областях. В Україні 40 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель. З них частка органічних земель становить близько 1%. Втім, обсяги органічного ринку активно зростають. Загалом за 2017 рік експорт органічної продукції склав 99 мільйонів євро. Левова частка експорту біля 90% – це зернові культури. Крім зернових, Україна експортує олійні та бобові культури, дикорослі ягоди, гриби, горіхи та лікарські трави. Також в Україні існує програма підтримки органічних виробників. Вона передбачає компенсацію процесу сертифікації, субсидії на тваринництво, птахівництво, бджільництво, субсидії на вирощування багаторічних культур, садів, кущів. Програма вже діє у 7 областях – Волинській, Житомирській, Львівській, Полтавській, Рівненській, Сумській та Чернігівській. Незважаючи на те, що кількість виробників та експорт органічної продукції зростають, ми не маємо точних даних, оскільки офіційної статистики щодо органічних земель не існує. Наразі моніторинг проводить Офіс реформ у Міністерстві розвитку аграрної політики, але ця інформація не потрапляє до державної статистики. Для вирішення цієї проблеми і створення офіційних реєстрів виробників органічної продукції вже розроблені постанови, які очікують затвердження від Кабміну.